Франція рішуче налаштована на те, аби продовжувати свою роботу, спрямовану на підтримку України, на відновлення її територіальної цілісності і забезпечення її дотримання в подальшому. Рішуче налаштована на реалізацію положень мінських домовленостей, на забезпечення того, аби процеси йшли вперед з тим, аби ми гарантували тут мир і дію правових норм. І по-друге, Франція готова до подальшої співпраці з Україною в сфері економіки. Цей проект, який ми сьогодні започаткуємо з вами, він є дуже важливим, але є ціла низка інших проєктів і галузей, де наша співпраця може корисно розвиватись для обидвох сторін. Ми маємо ще дві речі, які прорабатуємо. Це проект по взаємодії по боротьбі з організованою преступністю. Это очень актуально сейчас. И обмену водительских удостоверений.